Старий цирк на Шмітта відкрили у 1960 році, саме на тому місці, де стояв стаціонарний цирковий шатер. Тодішні газети писали, циркову арену побудували буквально за 5 місяців. Довгий час на ній виступали гімнасти, жонглери та клоуни. Ходили ми в цирк сюди, дуже хороший був цирк. Хороші спогади, тому що це наша молодість і дитинство. Пам'ятаю конкретно Кіо, тоді виступав. Це був знаменитий наш ілюзіоніст. Через 10 років у цирку розмістився і звіринець. Цю будівлю використовували як звіринець. У нас завжди була проблема з зоопарком в нашому місті, зараз вона є. І цю будівлю навіть були такі літери на ній – звірінець. Значить, там показували вистави з тваринами, просто в клітках вони сиділи і були такі виставки різноманітні. Приїжджали звіринці з інших міст. Тут був літом, в теплий період був цирк, а в зимний період був звіринець. Привозили зверей, там слони, льви, обезьянки були. І, в принципі, дітвора любила ходити що зимою, що літом. Олександр пам'ятає, як 7-річним хлопчиком ходив на циркові вистави та з захопленням спостерігав за артистами-звірами. Це постройка, післявоєнна постройка архітектурна. Я в ньому був приблизно в 66-му році, мене батьки водили. Все, що я пам'ятаю, коли катались медведики, катались на мопедах. На Ява-05 ще були такі інтересні. От. Ну, цирк був інтересний, посещаємий всіми горожанами. Історики кажуть, взимку будівля не мала опалення і була замалою, щоб вмістити всіх циркових артистів. З цих причин і звели новий цирк. Будівлю старого перетворили на склади, а згодом зовсім покинули. Історики наголошують, будівля старого цирку не є архітектурною та історичною пам'яткою, тому реконструювати її ніхто не планує. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».